впровадження воєнного стану ніяк не вплине на роботу морського порту. Про це повідомив начальник одеської філії АМПУ Ігор Ткачук. Однак заходи безпеки у зв'язку з ситуацією в Криму підвищені. Посилений контроль, посилена відповідальність, проведені співбесіди повністю зі всім керівним складом, повний контакт з військовою службою, з Службою безпеки України, з митними органами, з пограничними загонами. Тобто ми контролюємо, є повна комунікація. На думку Ігоря Ткачука, введення воєнного стану не повинно завдати особливих незручностей пасажирам на морському транспорті. Обмеження не будуть стосуватись громадян. Я думаю, впевнений, навіть так скажу, що на собі не відчують. Якщо будуть обмеження стосовно руху, а більше скажу, час збільшено на догляд, час на оформлення документів, перепусток, перевірку перепусток. Це дійсно так. Але я думаю, що цей час буде дуже-дуже коротким. Не завадить введення воєнного стану і круїзним перевезенням, адже туристичний сезон цього року завершено.